На Хмельниччині на 10% збільшилась кількість сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Чи мають куди звертатись і чим їм можуть допомогти? Про це нині у темі дня говоримо із керівником обласного перинатального центру Ларисою Притуляк, Еліною Бринзою, помічником регіонального директора громадської організації «Збережи життя», і Наталією Рябою, виконувачем обов'язків директора хмельницького представництва цієї ж організації. Вітаю вас! Добрий вечір! Добрий вечір і вам, шановні глядачі. 3940 сімей перебувають у складних життєвих обставинах на Хмельниччині. І це на 10% більше, ніж у відповідному періоді торік. Такі дані підготували для Мінсоцполітики в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, молоді і дітей. Пані Еліно, ви із Запорізької області. Яка ситуація із сім'ями у вас? К сожалению, на востоке Украины немножечко хуже обстоят дела, чем на западной Украине. Поэтому вот на сегодняшний день за полтора года к нам обратилось около 50 женщин. Из них больше половины терпят домашнее насилие, и это женщины, которые совершенно неблагополучных семей. И я могу очень долго об этом рассказывать, об этих ужасных обстоятельствах и ситуациях. Но ситуация действительно критическая, я бы хотела сказать так. Пані Ларисо, скажіть, будь ласка, чи часто в обласному центрі ви стикаєтесь, в обласному перинатальному центрі, стикаєтесь із випадками, коли породілля виявляє бажання відмовитись від щойно народженої дитини або й залишає дитину? В принципі, це показник стабільний, і десь щороку декілька жінок є, які бажають, виявляють намір залишити дитину. Проте з ними вже традиційно працюють як служби в справах дітей, і так само психологи, які є в перинатальному центрі, і лікарі, і медичні працівники. І за останні роки, наприклад, в позаминулому році, якщо у нас там не було залишених дітей, в минулому році було дві дитини, в цьому році одна дитина. Тобто показник не настільки великий, проте жінок, які справді опинились в складних життєвих обставинах, набагато більше. І їх кількість зростає, тому що якщо в минулому році, коли такі жінки потрапляють до нас на пологи, завжди співпрацюємо тісно з службою в справах дітей. І якщо в минулому році було 25 звернень щодо народження таких жінок, таких породіль, то вже в цьому році 24 звернення. Кількість залишених дітей не збільшується, і завдяки і громадським організаціям, і в основному службі в справах дітей набагато, багато дуже роботи проводиться для того, щоб мама змогла все-таки піти додому з новонародженою дитиною. Залучаються і батьки цієї породілі, і працюється з сім'ями, виявляємо обставини, в яких живе дана сім'я. Подекуди тимчасово вони перебувають в притулку, який існує в нашій області. І завдяки цьому кількість тих дітей, які переводяться в будинок дитини, досить невелика. Громадська організація «Збережи життя» має 5 представництв в Україні, одне з них у Хмельницькому, як я вже згадувала. Пані Наталія, ви керуєте саме цим представництвом у Хмельницькому, і торік на Подільській відкрили лайф-центр. Так? З якими проблемами найчастіше до вас звертаються? Проблеми є різні у нас. Перша проблема, яку звертаються нас, перша клієнтка нас звернулася, це скрутні обставини життя, де вони потребують допомоги. І матеріальною, в першу чергу, допомоги? В першу чергу, матеріальною і психологічної допомоги. Їм потрібна підтримка, тому що вони залишаються один на один з бідою. І вони знаходять у вас цю підтримку? Так, так. Вони знаходять. В чому вона виявляється? У нас виявляється, по-перше, ми надаємо психологічну підтримку їм, і, по-друге, в нас залучаються волонтери, так як Хмельницьке місто, яке щирим серцем, багато людей відкликаються, вони дають нам і потреби, в чому в них є нагальна потреба, і ми їх виставляємо в Фейсбуці, і люди відкликаються, ми відповідаємо на їхні потреби. Пані Еліно, чи у вас в Запоріжжі з подібними проблемами звертаються? Чаще всего, да, потому что женщины все со своими разными судьбами, тяжелыми ситуациями. Иногда это ситуации, от которых просто становятся волосы дыбом. Вот. Ну, мы в первую очередь стараемся помочь им психологически, не осуждать, не читать морали, а как-то постараться способствовать женщине, чтобы она начала анализировать свою жизнь,
Вот, и для этого у нас есть разные программы. То есть мы не даем помощь просто так. У нас есть специальные программы, которые она проходит, и благодаря им получает нужные для нее вещи. Таким образом меняется и ее жизнь, и жизнь ребенка, и как бы мы стараемся способствовать таким образом. Пані Ларисо, чи може лікар, який веде вагітність жінки, от уже на етапі вагітності виявити, що вона в складній ситуації і ну, чомусь зарадити? Ви знаєте, по-перше, дуже багато жінок, які до нас потрапляли з цієї категорії на пологи, вони взагалі не перебували на обліку. Дуже часто це або молоді жінки, які жінки-підлітки фактично, які там вийшли з дитячого віку, але в яких немає взаєморозуміння з батьками, які десь приховували цю вагітність, в яких вагітність не була зовсім бажаною, часто це вагітність позашлюбна. І подекуди жінки, які з багатодітних, навпаки, багатородячі вже мами, в яких також от немає можливості, які вважають, що маючи там 3-4 дітей, вона не має можливості вже утримувати 5-ту дитину. І знову ж з такими жінками багато працюємо. Це часто, я говорю, часто практично десь третина таких жінок взагалі не перебувала на обліку з приводу вагітності, на жаль, і вони з'являються в нас вперше. Проте частина жінок, які навіть стояли на обліку з приводу вагітності, ми ж беремо не лише працюємо з тими жінками, які мають намір відмовитись від дитини. Подекуди ці жінки приходять і говорять, що в них немає можливості забрати дитину на якийсь період, тому що в них складні обставини вдома, немає матеріальної можливості цю дитину виховувати, або немає можливості десь проживання, проблеми з житлом. І тоді знову ж знаходимо шляхи і співпрацюємо з різними службами обласними для того, щоб цю жінку якось влаштувати і щоб вона могла все-таки забрати власну дитину додому. Вікно життя відкрили наприкінці липня у Кам'янці-Подільському в міському перинатальному центрі. От понад місяць це вікно відкрите і до сьогодні воно порожнє. І ми цьому раді, цитую вже головного лікаря перинатального центру Олександра Гурського. Щойно у телефонній розмові він додав, що ще на етапі відкриття лікарі сподівалися, що воно буде не затребуваним, але таке має бути. Такі бокси, пані Ларисо, як ви вважаєте, потрібні в інших пологових стаціонарах області? Ну, вони, звичайно, потрібні, і вони практично, і в нас, наприклад, існує інформація, що дитину можна залишити, існує кнопка, яку можна натиснути і залишити дитину і біля нашого перинатального центру. Тобто, фактично, там немає боксу самого? Фактично, так, боксу як такого немає, але ця практика досить стара в Європі, тому що залишали таких дітей під монастир, основному під монастирями або біля клінік, ті мами, які не могли собі дитину цю забрати додому, народжували дитину десь вдома, навіть десь окремо. І я вважаю, що це потрібно, і добре, що інформація йде в населення, тому що якщо навіть стається ситуація в нас в області, знову ж практично щороку, на жаль, відбуваються ситуації, коли жінки народжують вдома, і не зовсім бажані ці діти деколи. І добре, що зможуть цю дитину все-таки прилаштувати от в такий бебі-бокс, притулки в нас не зовсім ще практикуються там приносити в монастирі, але в лікарні це ближче, це можливо, і в принципі в будь-яку районну лікарню, якщо звернеться, там навіть не звернеться, а просто залишить біля там дверей, позвонивши в дзвінок, я думаю, що в будь-якій лікарні таку дитину заберуть, і хочеться просто, щоб ті жінки, в яких вкрай скрутна ситуація, які не можуть звернутися, не вистачає їм там якоїсь мужності, чи психологічно вони, якісь бар'єр в них є для того, щоб прийти все-таки і цю дитину народити в лікарняному закладі і народили її вже вдома, то однозначно краще, щоб цю дитину вони залишили біля медичного закладу чи там біля церкви, в будь-якому місці, де цій дитині буде надана допомога, щоб врятувати життя. А в обласному перинатальному цю кнопку дзвінка жодного разу. Жодного разу в нас не було випадка, щоб дитину залишали. Був випадок, коли жінка народила в нас, прийшла в закладі, дала неправдиві дані про своє прізвище, адресу, і залишила, в той же ж день вона втекла з лікарні, залишивши дитину. Але я вважаю, що це, звичайно, не хочеться, щоб такі випадки були, але це краще, ніж дитину народити і викинути на смітник. Звісно, дівчата, ви як представники громадської організації, як вважаєте, от якщо навіть не користуються ну, такою послугою, як вікно життя чи дзвінком, то все одно вони потрібні чи може і не потрібні в такому випадку?
Дело в том, что я считаю, что однозначно они нужны. У нас, к сожалению, вот мы 1,5 года проработали в Запорожье, и не было таких ситуаций. Но вот в июле мы столкнулись с 2 женщинами за 1 месяц. Вот. И поэтому я не могу еще, я как бы привыкла ко многим обстоятельствам, ситуациям, но для меня это до сих пор очень тяжело, я плачу после этого, потому что мне очень сильно жалко этих деток, и эти женщины не всегда адекватно могут вообще, я не знаю как, проанализировать свою жизнь и жизнь ребенка, то есть они могут что угодно. У нас была такая женщина, которая родила ребенка и начала его сразу душить. И вызвали милицию, и как бы, то есть это было такое очень громкое. Ну, дитина залишилась живой? Да, слава богу, ребенка забрали как раз в перинатальный центр, и там уже оказали все, что ему нужно. От презентуючи лайф-центр до Хмельницького із США, навідалась президент міжнародної громадської організації «Збережи життя» Надія Гординська. Вона анонсувала серію програм. Нагадаємо. У нас не тільки психологічна матеріальна допомога, у нас є серія програм. Це програма, яка називається «Вчись і заробляй», програма післяабортного синдрому, тобто вона називається «Прощена і звільнена», це для жінок, які вже зробили аборти. Також програма, яка називається «Ниточки надії», це для жінок, які для сімей, які втратили дітей до народження. Пані Наталія, які з цих програм реалізовуються або мають реалізовуватись у Хмельницькому? Зараз реалізована програма «Активно вчись і заробляй» в нас проходять жінки. І також зараз ми починаємо програму «Ниточки надії», тому що до нас звернулася клієнтка, яка втратила дитину. І ми плануємо і програму «Прощена і звільнена». Ну, на даний час поки що таких жінок не зверталися. А «Вчись і заробляй» ця програма вже реалізована, тобто вона завершена? Чи... Ну, вона вже проходить у нас, у нас вже одна група жінок пройшла, і зараз проходить інша група жінок. І буквально стисло, але про її суть, щоб глядачі зрозуміли, якщо хтось має таку потребу. Програма заключається в тому, щоб ми жінку змогли навчити, щоб вона навчилася бути жінкою, як себе обходити, як обходити з дитиною. В програму входиться психологічні консультації, де ми знайомимося з проблемою самої жінки, що вона переживає, в якій сім'ї вона знаходиться, щоб ми могли знати, в якому положенні знаходиться кожна жінка. Також вона проходить юридичні консультації, які вона повинна зібрати документи, розвиток дитини вона проходить, як доглядати за собою, як ставати на консультацію, тому що, як сказано, що не кожна жінка хоче ставати на консультацію, особливо з багатодітними проблемами. Тому в програмі ми пояснюємо і також заводимо самі до лікарів, щоб вони ставали на консультації. І бачу на сторіночці лайф-центру у Фейсбук, ви ділитесь новиною про народження першої дівчинки Крістіни. Що там за історія? Це наша перша мама, яка до нас звернулася. Вона сама проживає з мамою, з сестрою, і це її друга дитина, вона звернулася до нас про допомогу, і вона була наша клієнтка, вона пройшла програму. А яку програму? «Вчись і заробляй» вона пройшла, і на даний момент зараз народилася дівчинка. А в основному про лайф-центр і про громадську організацію «Збережи життя» дізнаються все ж таки через соцмережі, ті, хто потребують допомоги, чи ви вдаєтесь і до інших способів? Ми через мережі знають, а також через об'яви. Ми наклеюємо об'яви. Багато знають через оголошення в тролейбусах, тому що часто ці жінки, вони користуються таким видом транспорту, як тролейбус. А про те, як допомогти жінкам, які опинились у складних життєвих ситуаціях, в обласному центрі матері і дитини, що в Чорному острові, розповіла його директорка Любов Кисіль. Ну, точніше, вона розповіла, як вони у їхньому центрі допомагають цим жінкам. Давайте послухаємо. Вони навчаться співати колискові, співати віршики, вони вчаться доглядати за дитиною, годувати, стирати. І на протязі півтора років мама зможе вже і себе доглядати, за дитиною доглядати, і за цей період вона може накопичити якусь певну суму грошей і придбати собі чи якесь житло, чи може відновити стосунки з рідними, з близькими, хтось з біологічним батьком. Ми не в змозі прийняти всіх. В першу чергу ми беремо дітей-сиріт,
після інтернатних закладів. І хочу ще наголосити, допомагаємо тільки тим, хто хоче прийняти нашу допомогу. Пані Ларисо, скажіть, чи були випадки, коли до подібних центрів, а можливо і саме до цього, вирушали мами одразу з перинатального центру? Однозначно. Ми тісно співпрацюємо. І я дякую Ніні Іванні Магур, яка очолює обласну службу справи дітей. Вона нас зводить і координує з районними. Ми працюємо практично з всіма районними службами, в тому числі і з Чорноострівським центром, де наші жінки з пологового стаціонару скеровувались з дитиною туди і перебували, якщо не було можливості, їм не було куди піти з цією дитиною, але вони хотіли цю дитину виховувати і ростити. А скажіть, наскільки тривала ця процедура? От щоб з пологового будинку? Досить швидко, тому що ми, якщо така жінка народжує, ми буквально в той же ж день повідомляємо служби. І це все настільки оперативно в нас налагоджена робота. Буквально на другий день приходять представники служби в справах дітей і сім'ї. І далі йде робота досить швидкими темпами. За 3-4 дні нам вдається вирішити проблему, якщо є місце, тому що там же ж і обмежена кількість місць, і не завжди є можливість. Але, в принципі, от... Я дякую тим службам, які так тісно з нами співпрацюють і дають можливість нам прилаштувати таких мамів в такі центри. Чорноострівський центр справді дуже гарний. Так. А скажіть, будь ласка, чи можна з перших днів, чи можливо навіть з перших годин визначити, що мама, яка до вас потрапила, буде потребувати такої допомоги? Звичайно. Вже, чесно кажучи, ми вже бачимо і лікарі, і акушерки цих жінок, впізнаємо відразу. Це дуже добре видно, коли жінка... поступає, вона замкнута, вона, тому що в нас ж на сьогоднішній день дуже підтримка родини в пологах використовується широко. І більше 90% жінок народжують з чоловіком, з мамою, з сестрою, партнерські пологи. Такі жінки зазвичай поступають одні, і вони видно, що вони замкнуті, подекуди вони відразу говорять. По них видно відразу, що в них проблеми якісь в сім'ї, і з цими жінками починаємо працювати ще, допоки вона не народила дитину. А згодом, звичайно, вже підключається і психолог, і представники соціальних служб, і далі вже вирішуємо якось по мірі, вирішуємо ті проблеми, які існують. Тому що проблеми абсолютно різні в кожної жінки. Скільки жінок, стільки проблем. Да. До центру матері і дитини, як ви, пані Ларисо, зауважили, і Людмила Кисіль теж це підтверджує, що дійсно чимала черга охочих туди потрапити. Але ж за цей час, поки вони чекають, не у всіх проблеми вирішуються. Скажіть, будь ласка, Наталю, скажіть, чи ваша громадська організація на цьому етапі очікування може якось, чи чим може допомагати цим жінкам? Ну, ми, по-перше, вивішуємо Фейсбук, і бувають люди, які відкликаються, і вже є будинок, де можуть надати, щоб перебували жінки. Також ми тісно співпрацюємо з Писарівкою, які також готові допомагати прийняти в центр матері дитини. І в інших по Україні є такі будинки. Пані Лариса зауважувала про тісну співпрацю. Я розумію, що у вас нова організація, а ви знайомі між собою? Звичайно, знайомі, тому що коли тільки розпочиналася робота в нашій області, то були представники збережи життя в нас в перинатальному центрі, розмова була з лікарями, також оголошення розвішене в нас по перинатальному центру, і знають і медичні працівники, і, в принципі, жінки, які з'являються в нашому закладі, вони інформацію отримують також. Але, ну, поки що, звичайно, там ще є ті шляхи, в яких ще можна реалізовувати проекти. Це і ниточка життя з тими жінками на сьогоднішній день, які приходять робити медичний аборт, їх в основному спілкуються лікарі, і відмовляємо їх, і просимо їх залишити дитину, тому що кожна жінка, яка зробила аборт, вона згодом має психічну травму однозначно. І я думаю, що не існує нормальної жінки, яка, зробивши аборт з тих чи інших проблем, вона згодом про це десь не шкодувала і не переносила якусь біль, вона відчула все рівно. І тому однозначно ще використання можливостей даної громадської організації, також, я думаю, в перспективі можна реалізовувати і як в нас, так і в жіночих консультаціях міста всіх і в області в тому числі. Пані Еліно, скажіть, ви маєте більший досвід, ніж пані Наталя в роботі в громадській організації, саме в організації її роботи. А ви навідуєтесь в Хмельницький з тим, щоб допомогти. Щось підказати, допомогти? Так, підказати. Цього разу в чому полягає ваші підказки? Приехала просто в гости, поддержать их, потому что еще все так же продолжает формироваться команда. Приехала для того, чтобы
может поделиться каким-то опытом больше практическим, потому что каждый волонтер, он проходит подготовку, вот, но практика есть практика, поэтому я здесь для того, чтобы с ними делиться и поддержать их. Вот расскажите, вы набираете еще команду, яких волонтерів, з якими якостями ви чекаєте? У нас це християни, також люди, які відкриті, які люблять, які не осуджують і які готові, мають в серці поклик, що вони можуть допомогти цим жінкам. Зараз ваша команда скільки чоловік налічує? Зараз у нас команда складається з 3 чоловік і також у нас є друзі, які допомагають нам. Тобто штатні волонтери, ми їх так називаємо. Як вважаєте, на цьому етапі цього достатньо? Чи чим більше буде розростатися команда, тим буде краще? Так как небольшой городок, и вы уже сами говорили, да, как бы, то есть я могу сделать выводы, что у вас нет особо так большой нужды, например, как у нас в Запорожье, то я считаю, что 5-6 человек это было бы достаточно. У нас в Запорожье на сегодняшний день 17 человек, и мы не всегда успеваем и справляемся с этой работой. Потому что мы, одно дело, знаете, дать какой-то пакет еды, сфотографироваться, выложить на сайт и сказать, вот мы молодцы, помогли. А другое дело быть рядом, на родах, во время родов, перед, после, и потом 2 года сопровождать эту женщину, может быть, даже вместо какого-то родственника, который не имеют возможности или не хотят по каким-то определенным причинам. Так. Що ж, я дякую вам за участь в сьогоднішньому ефірі. Кількість сімей, які опинились у складних життєвих обставинах, як ми сьогодні говорили, збільшується. А натомість кількість державних центрів, які можуть їм допомогти, державних саме центрів, зменшується. Про це нині повідомила провідний фахівець Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Длугашевська. Ми продовжимо розмову на цю тему уже найближчим часом. А на сьогодні це все. Я усім дякую за увагу.